Хмельницький район Миколаївщини. Саме тут розташована більшість чорноморських курортів області. Всім відоме Коблево, Лугове, Морське, Рибаківка – все це тут. Тож земля регіону є ласим шматком, і за неї тут роками ведуться справжні війни, в яких здебільшого перемагали ті, хто має більше впливу і влади. Тож вздовж узбережжя – ділянки прокурорів, чиновників, суддів. Можливо, так би все було і надалі, якби держава не пообіцяла землю українським бійцям. Та коли учасники АТО, що мешкають в Рибаківці, почали повертатися з фронту і вимагати свої законні сотки, стало зрозуміло, що їхня війна не закінчилася, а тільки починається. Але тепер вже тут, вдома, війна з бюрократією, злодійством та беззаконням. Адже землі тут вистачає усім, крім захисників України. Про це сьогодні в програмі. 29-річний Олександр Расько мешкає в Рибаківці. Пішов на фронт добровольцем навесні 2014-го, відразу як почалися бойові дії на сході країни. У складі легендарної 79-ї бригади пройшов найгарячіші точки. Разом з побратимами потрапив до ковзана у Мар'їнці, отримав контузію. Ми якраз були ще там в окруженні і все на нашу голову свалилося. Контузія всіх була. Туди не контужений, щоб не сказати, що ніхто не приїхав, це неправильно. Всі туди вернулися своїми проблемами по здоров'ю. І хто зараз лічиться, хто питається терпіти, хто по-своєму кожен реагує. Коли навесні 2015-го Олександр повернувся до рідної Рибаківки, йому, як і усім учасникам антитерористичної операції, керівництво району пообіцяло земельні ділянки поблизу моря для будівництва дач. Та коли бійці почали вимагати виконання цих обіцянок, виявилось, що землі у морі вистачає усім, крім захисників України. Олександрові і досі важко підібрати слова, щоб передати свої відчуття. Якби я розумію, воював там за Італію і приїхав в Україну требувати землі, я воював за свою країну. А мені, коли чиновники починають вирачуватися і казати, а воно вам треба, чи ви... Ти ж дати, типу, за льготи туди, що получить, і воювати за землю? Подождіть, якщо воно положено, то дайте, будь ласка. Почалося все з того, що хлопцям запропонували самим знайти вільну ділянку. Сьогодні кожен громадянин України має таку можливість. Для початку треба зайти на сайт Держгеокадастру і знайти там розділ «Публічна карта». Ось як це можна зробити. Заходимо на сайт, який називається «Публічна кадастрова карта України». Обираємо Миколаївську область, Березанський район і населений пункт Рибаківка. І тепер ми бачимо карту села. Тут видно і вже виділені земельні ділянки, і ті, які ще вільні. Саме так хлопці знайшли клап землі, якого вистачило на 10 дачних ділянок для бійців. Ділянка була на відстані трохи більше 200 метрів від моря, і, як свідчила інформація на сайті Держгеокадастру, нікому не належала. В районній адміністрації прийняли їхню заявку і відправили збирати потрібні документи. Та коли через два тижні бійці знову прийшли до чиновників, несподівано виявилось, що ця ділянка вже приватизована і має власника. Нам дали карту. Цю карту просто що? Заходиш в кадастру карту України, дивишся, приватизовано чи не приватизовано. Коли оказалося, що цей участок вже він був не приватизований, бо перевіряли. А потім, коли почали, приїхали сюди до Трибухи, перед тим як їхати, нам сказали офіційно, що ви тут не отримаєте, бо що вже земля приватизована. Люди, які займаються земельним питанням, вони не будуть називати, бо вони в цьому ділі працюють. І вони сказали, що туди, хлопці, ви не лізьте, там вже все оформлено. Виявляється, це дуже розповсюджена ситуація. І трапляється таке шахрайство не тільки з учасниками АТО. Діється за такою схемою. Як тільки хтось із звичайних людей знаходить вільну земельну ділянку у привабливому місці і заявляє про своє бажання утримати її у власність, його відправляють збирати численні документи і довідки. А тим часом ласий шматок землі пропонують своїм людям. Якщо серед них виявляється бажаючий отримати цю землю, документи оформлюються буквально за кілька днів. Саме так сталося і з бійцями в Рибаківці. Чиновники перехватили раніше нас, тому що засвітили ту карту. І тут на цей участок писав ще бувший председатель Бізіков. Він написав заявлення для учасників АТО на цей участок. І порой, поки засвітилася земля, її перехватили. Замість цієї ділянки бійцям запропонували іншу – на болотах. А коли вони від такого дарунку відмовились, їм взагалі сказали, що вільної землі немає. Втім, згодом бійці дізналися, що поки їх годують лише обіцянками, ось тут, на самісінькому березі моря, навпроти Чорноморської коси, нарізали кілька десятків ділянок невідомим особам.
хтось вже навіть почав зводити фундамент. 2014 года началась мобилизация, ребята ушли в АТО, а землю видавали отак. К сожалению, ні. Це теперішній голова Березанської райдержадміністрації Сергій Танасов. Відомий кіборг, десантник, учасник боїв за Донецький аеропорт. Рік тому його призначили очільником Березанського району. Каже, тут почалася війна гірша, ніж на Сході. Здесь еще хуже. Здесь агентурная сеть слишком так сильно развита. Тем более район сложный, устоявшийся годами. Понимаете, вот эти вот схемы нарабатывались, перекумовывались, детей друг за друга замуж отдавали. Ну так вот оно, переженились, перекумовались. Кто-то где-то ушел наверх, связи остались, там наладились. Такая серьезная машина, такая коррупционная. Ну ее... Її ламати можна, якщо ви хочете. Якщо ви в це вірите, ви її зламаєте. Коли Сергій дізнався, як тут водять заноси його побратимів і взявся шукати землю для бійців, був приголомшений масштабом беззаконня. Захвачених багато. Ну, виданих, виходить, якщо правильно говорити, вони видані були з нарушеннями. Ну, десь 15-20 гектар, це точно. Рибаковка і частина Коблєва. В Коблєво ще більше. Понимаєте, Коблєво длиннее, і там плотніше ці участки посаджені. Там є накладки один на один. Понимаете, там не добьешься, хто власник, хто ні. Новий голова райдержадміністрації підняв усі ці документи і почав розбиратися. Тоді на нього почали тиснути. Щоправда, загрожувати колишньому кіборгу не наважились, але намагалися домовитись. Та той каже, не за це воював. Два місяці було перших, коли пытались, знаєте, як точки соприкосновення со мною знайти. Ні, є закон, я представитель президента. Законності і порядку в районі. Велкам. Ніяких цих схем здесь бути не може. А хто приходив і що предлагали? Деньги предлагали. Комерсанти приходили. Со сторони где-то хто-то там пытался подойти і начать разговор. Я не за это воевал. Щоб продатися тут за що-то. Понимаєте? Закон, порядок, нормальне будущее нашим дітям. Якщо ми зараз загубимо, то куди потім діватися? Родина здесь. Попередники Сергія Танасова не тільки порушили першочергове право учасників АТО на отримання дачної земельної ділянки. Як з'ясувалося згодом, ці землі взагалі не можна було розподіляти нікому, адже вони знаходяться на самісінькому узбережжі і потрапляють до прибережної захисної смуги. А це вже є грубим порушенням законодавства. Згідно українських водного та земельного кодексів, уздовж морів та навколо морських заток і лиманів встановлюється прибережна захисна смуга шириною не менше 2 кілометрів від урізу води. У межах прибережної захисної смуги морів та навколо морських заток і лиманів встановлюється пляжна зона, ширина якої визначається залежно від ландшафтно-формуючої діяльності моря, але не менше 100 метрів від урізу води. У межах пляжної зони прибережних захисних смуг забороняється будівництво будь-яких споруд, крім гідротехнічних, гідрометричних та лінійних, у тому числі баз відпочинку, дач, гаражів та стоянок автомобілів. Та навіть якщо це не природоохоронна зона, відстань від урізу води до будівель повинна бути не менше 200 метрів, щонайменше 100 метрів – це пляжна зона. Але що ми бачимо? Ось мінімальна відстань від моря, ось 100 метрів, які повинні залишатися пляжною зоною. А ось ці ділянки. На карті добре видно, що попри всі обмеження, вони знаходяться на самому березі. Моніторингом сайту районної державної адміністрації, прийняття, які рішення приймалися, було з'ясовано, що 30 ділянок передані для індивідуального будівництва. Я думаю, що цілком зрозуміло, що якщо земельна ділянка знаходиться не в далекій відстані від моря, вона вже, очевидно, знаходиться в охоронюваній зоні і не може бути надана для індивідуального будівництва. Хто ж ці везунчики, яким попри закон надали тут землю? Голова району імен не називає, але каже, земля дісталася точно не селянам. Давайте так, одним словом є таке. Є посадові особи і особи до них наближені, да, їхнє окруження. Чаще всего это так. Были случаи, когда целая схема входила. Вот. Кто-то брал на себя там какие-то обязательства, а потом через поставных людей выводили.
От, якщо ви копнете право власності, от поклікаєте, по зайдете в єдиний в Держгеокадастр на в публічну карту. От, введете ключ, ну, или зареєструєтесь і поклікаєте по людям, а потом поподнімаєте їх. У мене часто документи проходять. Там є і Черкаси, і Суми. Ну, понимаете, это не Николаевская область. Есть и Николаевская область проходит, есть и люди из других областей проходят. Знайти господарів цих ділянок ще рік тому намагалися наші колеги з Центру журналістських розслідувань. Саме до них тоді звернулися атовці по допомогу. Нам на ящик Центру журналістських розслідувань прийшло письмо без підписі о том, что участники АТО, которые живут в Рыбаковке, не могут получить те земельные участки, которые им обещало государство за то, что они отдавали свою жизнь, ну, здоровье, да, и защищали нашу страну на Востоке. И им говорят чиновники, что вы извините, участков нету, или участки есть в каких-то очень труднодоступных и очень неинтересных местах. И в то же время они получили информацию, что участки раздаются, но раздаются только тем, кто приближен к власти, представителям прокуратуры, судов, милиции. Прізвища володарів цих ділянок, які вдалося знайти журналістам, спочатку здалися незнайомими. Але згодом виявилось, що це геть не прості люди. Фамілії ні о чому не говорили. Тобто Google цих людей не знав. І одразу виникло предположення, що, по всій видимості, це якісь підставні лица, за которыми скрываються реальні собственники, и которые имеют гораздо больше вес, чем те люди, на которых оформлены были участки. Мы тоже через открытые реестры нашли несколько адресов, вот, и начали ходить и спрашивать, а как, а что, как вы получили, почему. Вот. И тут начали всплывать интересные детали. Одна з власниць виявилася інвалідом. Жінка була майже прикута до ліжка і ні про яку ділянку в Рибаківці навіть не чула. Та потім згадала, що дала свого паспорта доньці. Цей факт зацікавив журналістів. Ми спрашиваємо, а де дочь працює? Ну, вона сказала, що дочь працює руководителем апарата Николаївського апеляційного суду. А тоді спросили, а хто ж зять? И тут женщина сказала, что зять работает у нее в заводском суде, он судья. Вот, и тогда стало понятно, что получил, видимо, судья. Ну, а оформлен участок был на тещу, и теща об этом вообще ничего не знала. В ходе расследования журналисты выявили несколько достаточно интересных имен землевласників. Получается, что мы пришли к выводу, что на подставных лиц получили участки судья Заводского районного суда Вячеслав Кузьменко, зам начальника областной полиции Артур Гаспаров, сотрудник областной прокуратуры Вадим Андрусяк, бывшая сотрудница областной прокуратуры Елена Шапірка. Після скандального возгласу минулого року ми вирішили перевірити, чи і досі ділянки належать прокурорам та суддям. Заходимо знову до кадастрової карти, ось тиснемо на ділянку і дивимось інформацію про власника. Коновалов Володимир Олександрович. Мені особисто це прізвище ні про що не говорить, але Google нам допомогу. Пробуємо з'ясувати. І от бачимо, Коновалов Володимир Олександрович, прокурор Миколаївської місцевої прокуратури номер 1. Ще одна ділянка і ще одне прізвище. Андрусяк Казанова Надія Олександрівна. Виявляється, дружина прокурора Миколаївської обласної прокуратури Вадима Андрусяка. Її прізвище спливає в декларації чоловіка. Родині Андрусяків, як свідчить декларація, належить дві квартири, будинок і... Ось вона, земельна ділянка в селі Рибаківка Березенського району. В обласній прокуратурі коментувати дії своїх співробітників відмовились, як і повідомляти про них будь-яку інформацію.
Я в силу посади не можу розголошувати відомості щодо осіб, зокрема, які становлять персональні дані. Є законодавство, яке захищає. Звичайно, як колишній громадський активіст, як обурений громадянин, я би і хотів би донести цю інформацію, повідомити людям, хто ті, хто отримав незаконну земельну ділянку. Проте до закінчення розслідування кримінальних проваджень, до завершення судових процесів я не можу це робити. Втім, як стало відомо, в обласній прокуратурі Вадим Андрусяк більше не працює, тож поспілкуватися з ним нам не вдалося. А от Володимира Конувалова знайшли просто на робочому місці. Здравствуйте. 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 А ви, мабуть, Володимир Олександрович, так? Так? Так, добрий день. На наше питання про землю в Рибаківці каже, ніякої ділянки в нього немає. То, мовляв, його однофамілець. Це однофамілець. Конувалов – відома російська фамілія. Це не ви? Ні. Тобто у вас немає участку? Ніколи не отримав. А от суддя В'ячеслав Кузьменко, той самий, те, що якого знайшли рік тому журналісти, підтверджує, мати його дружини дійсно отримала земельну ділянку на морському узбережжі. Та каже, ані він, ані його дружина, яка працює в апеляційному суді, до цього не причетні і нічого незаконного в своїх діях не вбачають. Начнем с того, что можно или нельзя, это должен определить суд. Сейчас идут судебные разбирательства. Это раз. Два, ну как и все граждане получили. Написало заявление, любой гражданин Украины имеет право на приватизацию земельного участка. И моя теща воспользовалась этим правом на законных основаниях. В'ячеслав Кузьменко каже, зараз вже є судове рішення про вилучення ділянки, але його теща буде подавати апеляцію. Попри те, що, за словами судді, вона дуже хвора людина, готова витрачати сили і час на судову тяганину. Є рішення Березанського суду в пользу іска прокуратури. Ну, на даний момент подана апеляція. З вашої сторони? Зі сторони тещі. Закон дозволяє отримати там, где это разрешено в кадастровой документации, ну, должна быть изготовлена кадастровая документация, и там по кадастровой этой документации определяется, где можно получать, где нельзя получать. Где она находится и запрещено ли там получать, сейчас должен определить суд, пусть он определяет. Та навіть якщо суд доведе незаконність всіх цих землевідведень, ті, хто отримали ці ділянки, ніякої відповідальності не понесуть. Перш за все, мабуть, вони несуть моральну відповідальність, що вони отримують такі земельні ділянки. Хоча, з іншого боку, знову-таки, з загальними принципами, які висловлює Європейський суд в своїх рішеннях, принципи правової визначеності, якщо держава так вчиняє в особі певних посадових осіб, то громадянин не має відчувати дискомфорту від прийняття рішень державою, навіть якщо от воно є таким незаконним. Да? Тобто у нього є принцип правової визначеності. Держава дала, значить вона права. Але в рамках 3 років ми маємо право довести, що держава була не права, і повернути. Тут настає відповідальність тих, хто приймав такі рішення. От щодо тих, хто скористався, це тільки на їхній совісті. Тож, залишимо щасливих власників наодинці з їхньою совістю і спробуємо з'ясувати, хто ж роздавав ці землі. Миколаївській обласній адміністрації, попри те, що мова йде про землі державної власності, коментувати цю історію відмовились. З усіма питаннями відправили нас до Держгеокадастру. А ті кажуть, уся відповідальність за прийняті рішення на Березанській районній адміністрації. По ділянкам, по учасникам АТО, земельні ділянки були виділені розпорядженням райдержадміністрації, але проекти були не були розроблені і ніким не погоджувались. Тобто воно все стало на тому етапі розпорядження. На той час ці розпорядження надавав голова райдержадміністрації. Те, що землі у моря дерибанили саме в районній адміністрації, попередники Сергія Танасова, підтверджує і староста села Рибаківка Олександр Антоненко. Сільська рада на це не може ніяк вплинути по одній простій причині, тому що землі, які йдуть під дачі, знаходяться за межами населеного пункту. Розпорядником цих земель на даний момент і тоді, 15-й, 14-й рік, 10-й, була адміністрація, районна адміністрація Березанська. Ну, тодішніми очільниками ці земельні ділянки роздавались, може, і під видом атошників, і комусь ще. Теперішній голова Березанської райдержадміністрації показує цілу купу документів, які теж свідчать про те, що землі на березі Чорного моря видавав його попередник Володимир Требуха.
Это вот то, что Требухапа выдавал за время своего прибытия на должность и по берегу. Это вот все земля с берега. Незаконная? Большая часть незаконная. Попадают либо в прибрежную сохранную смугу, либо в двухкилометровую зону, но документы до конца не подписаны. Сколько их там всего? Порядка 200, больше. З Володимиром Требухою, який очолював район з квітня 2014 по травень 2016, ми зв'язалися телефоном. Той від усіх звинувачень відхрещується. Та нема там нікого абсолютно. Це ж хтось вам бред якийсь. Ви розумієте, що таке Рибоківські хлопці, учасники АТО? От Рибоківка, да? Так? От Рибоківка – це все село знаходиться на березі Чорного моря. Так? От. Але, ну, от дайте мені, от там, де дали прокурорам, а хто там тим прокурорам давав, яким чином там прокурори оказалися, я про це не знаю. Винних в земельних махінаціях в Березанському районі тепер шукають правоохоронці. Обласна прокуратура вже порушила кілька карних проваджень і поступово повертає ці земельні ділянки до державної власності. Це ось та частинка, про яку ви ведете мову. Зараз уже щодо 15 земельних ділянок є рішення судів про повернення, але вони ще залишаються невиконаними. Це тривалий процес внесення відомостей до державного реєстру, ми займаємося цим. Щодо 7 таких ділянок вже внесені відомості, і ще щодо 7 справи перебувають в провадженні судів. Щодо кримінальних проваджень, зареєстровано 4 кримінальних провадження. Про підозру поки що нікому не оголошено, але кримінальне провадження, їх розслідування триває. Зокрема, воно стосується посадових осіб Березанської районної державної адміністрації, управління містобудування і архітектури Миколаївської обласної державної адміністрації і відділу Держгеокадастру у Березанському районі. І завинуваченні організації внаслідок зловживання яких ці земельні ділянки вибили з державної власності. Та поки що нікому не висунуто звинувачення і жоден посадовець до відповідальності не притягнутий. Намагаємось з'ясувати в прокуратурі, чому так. Адже незаконність виділення цих земель очевидна, якщо суди повертають ділянки до державної власності. Виявляється, колективна відповідальність в цьому випадку перетворюється в колективну безвідповідальність. Проблематика притягнення до кримінальної відповідальності дуже часто пов'язана з ухваленням рішення про виділення земельної ділянки колегіальним органом – сільською, селищною радою, районною державною адміністрацією, районною радою тощо. Там, де рішення ухвалюється колегіально. Для того, щоб притягнути до кримінальної відповідальності колегіальний орган, це майже неможливо. Це довготривалі процеси. Я розумію, що суспільство хотіло б швидких рішень, покарання для тих, хто порушує законодавство. Але слід пам'ятати, що ми не є каральним органом. Ми є орган, який притягає до відповідальності встановленим законом порядку. І порядок надзвичайно складно виписаний, в тому числі для забезпечення захисту прав особи, яка притягається до відповідальності. Таке розслідування обурює атовців. Кажуть, не за таку країну воювали. З першої хвилини пішов добровольно. Прийшов сюди в воєнкомат, тому що обідно було за Крим, що його так красиво віджали. За твою країну було обідно. Ось так. А зараз за себе стало обідно. Не при камері сказано було. Скажіть. Ні, я казати не буду, бо це чиновники, чесно говоря, це ті, кого треба було в першу чергу відправляти на фронт. Тільки не з оружием в руках, а з поясом маджахеда, щоб підривали своїми тілами техніку. Це моє таке мнення. Щадить їх я б не щадив. І не жалів, бо чесно я скажу. Тому що те, що вони творять, вибачте. Неймовірними зусиллями землю для учасників АТО все ж таки вдалося знайти. Це ось ця ділянка землі, що ви бачите зараз на екрані. Її площа майже 4 гектари. І до моря звідти лише 400 метрів. Ще понад 20 років тому цю ділянку орендувала одна з приватних фірм і планувала побудувати на ній базу відпочинку. Та цього не сталося. І от врешті-решт цю землю повернули до державної власності, і понад 80 учасників АТО тепер зможуть побудувати тут дачі. Це буде дачний поселок для них, по 5 соток тут буде, до моря здесь, ну, здесь даже, від крайніх, виходить, 600 метрів, 630, якщо від ближніх,
400-500 метрів, грубо говоря, від моря. Хлопці нарешті задоволені. Це найкращий участок. Бо те, що нам раніше предлагали, то і болото, то ще якась ерунда, то це найкраще. Тут навіть можна, хто захоче, навіть і посадити огородину. Буде рости садоводство, бо земля скільки год, крім бур'яна, нічого не бачила. Ця історія, здавалося б, благополучно завершилася. Хлопці отримали омріяну землю, а ділянки, на які вони вказали, поступово повертаються до державної власності. Втім, жоден посадовець досі не покараний, а на Чорноморському узбережжі Миколаївщини досі залишається сотні гектарів незаконно виданих земельних ділянок. Втім, є ще ділянки самовільно захоплені, є такі, що використовуються не за призначенням або взагалі видані одночасно двом різним господарям. Але це вже теми наших інших програм.